Юрій Ігнатов з нами на прямому зв'язку, речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, доброго ранку. Вітаємо, добрий ранок. Доброго ранку, вітаю вас. Стосовно минулої ночі, чи можете ви прокоментувати, яким чином українські повітряні сили реагували на загрози з повітря? Знаємо, що кілька разів оголошувалася повітряна тривога в багатьох регіонах, половина фактично України. Повітряна тривога в Запоріжжі зберігалася ледь не до 5-ї ранку. І ось зараз мали годину тому повітряні тривоги на Дніпропетровщині і знову в Запоріжжі. Ну, бачите, на жаль, прифронтові зони живуть з цією тривогою чи не погодинно, так? Коли є постійний обстріл різними типами озброєння, йде мова і про артилерію, і про удари авіаційні, ну і про можливі там роботу безпілотників, тому що саме вчора такий день був активізації ворожих БПЛА, а ви знаєте, якщо навіть це розвідувальний БПЛА різних типів, то буде в будь-якому випадку увімкнена тривога, тому що по ньому буде вестись бойова робота і уламки будуть падати вниз. Саме тому можуть бути і такий тип тривоги. Ну, частіше це все-таки ракетна небезпека оголошується саме у прифронтових регіонах і саме на східному напрямку. Вчора ми вже повідомляли так, що збито було в повітряних силах, повітряними силами підрозділами нашими 5 БПЛА, один Ланцет та інші оперативно-тактичного рівня. Ну, сьогодні вже повідомили так, що теж на Київщині збито безпілотник. Тобто ворог продовжує розвідувальну роботу на різних напрямках по всій лінії фронту. Ну, минула ніч більше така ознаменувалася потужною атакою літаків дальньої авіації Ту-22М3. Два з них було з аеродрому Енгельс, 5 з Шейковки. Саме звідти, там, саме там базуються ці бомбардувальники. Ну, заходили вони, запускали вони по території України ракети Х-22. Ми знаємо, наскільки це потужна, наскільки це терористична, без перебільшення, ракета, тому що призначена вона, ну, для зовсім іншої мети, так, створена ще в Радянському Союзі, які називають вбивця авіаносців. Так, от із 7 цих бомбардувальників було випущено 6 таких ракет по території України. Ну, цілей своїх вони не досягли, ну, але ми знаємо, наскільки небезпечні вони, так як похибка, допустима похибка у цієї ракети 600 метрів. Ви знаєте, що ті ракети зробили у містах, у торговий центр в Кременчуці та в інших населених пунктах, куди влучили окупанти. Ну, таким чином противник застосовує все більше ракет, які в нього залишились ще з радянських часів, імовірно, не хоче використовувати високоточну зброю, яка у нього є в дефіциті, маю на увазі ті крилаті ракети «Калібр», «Х-101» та інші. Ну, так само можна віднести до озброєння, яке ще з радянських часів, це авіаційні бомби, фугасні авіаційні бомби, але сьогодні вони стають КАБами, так, керованими авіаційними бомбами, які ворог знову ж таки застосовував цієї ночі. Близько 7 кабів прилетіло на східному напрямку та з півночі. За словами командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука, українським військовим вдалося збити російську ракету «Кинжал», чого раніше не вдавалося зробити. Ну і, власне, пане Юрію, це така нова можливість українських сил протиповітряної оборони? Чи як нам вдалося це зробити? Власне, ракету «Кинжал», яка є там, яку на Росії там супероружаєм представляють, вони там досі в пабліках пишуть і не можуть повірити, а це невозможно. Так, але коли в нас є зброя проти балістики, саме зброю проти балістики ми давно просили наших партнерів, це і «Петріот», і сам «Пті», це системи здатні збивати балістичні цілі. І коли вже системи «Петріот» заступили на бойове чергування, власне, ну, нічого не залишається, як випробовувати. Ніколи «Петріот» не працював з таким типом цілей, як саме той ж самий Х-47 «Кинжал». І, як бачите, є успішна робота. І про це повідомив командувач повітряних сил. Але, зрештою,
Зарано, так? Зарано росіяни дізнались про цю успішну роботу, тому що не хотілося б так швидко публікувати. Ну, ви знаєте, в нашому світі дуже тяжко щось приховати. Вседосущі люди, журналісти знають, як це оприлюднити. Тому, власне, дійсно маємо потішитись так, що маємо таку зброю, але тішитись рано, тому що її мало. Треба її значно більше. Треба більше цих систем, щоб захистити великі наші міста, захистити об'єкти інфраструктури, захистити об'єкти атомної енергетики. На цьому ми завжди наголошуємо нашим західним партнерам, що проти балістики треба зброю саме в першу чергу для цієї мети. Ну, а також вона більш далекобійна, так, в плані аеродинамічних цілей. І не забуваємо, що разу в ефірі згадувати про F-16. Це те, що вбереже нашу Україну і допоможе нам перемогти. Пане Юрію, ще раз вірно розуміємо, що це перше збиття саме такої ракети «Кинжал» в Україні, так? Ні, у світі, я б сказав. Ну, я маю на увазі стосовно цієї війни. Ну, звичайно, так. Перша навіть балістики. «Кинжал» – це аеробалістична ракета, яка має свої тактико-технічні характеристики, такі як, власне, її називають «Іскандером повітряного базування». От «Іскандер-Н», його запускають з землі, він летить високо в небо, так, там фактично в стратосферу, і на швидкості високій повертається вниз. Тут же літак Міг-31 піднімає на дуже велику висоту, там, де розріджене повітря, звідти запускає цей кінжал. Кінжал розганяється до доволі таки великої швидкості, ну, дуже важко виявляти цей тип ракет. Потім опускається на свою ціль зверху вниз. Таким чином збивати його наявними засобами зенітними неможливо. Це ми про це говорили постійно, як і кінжал, так і іскандер, і так далі, будь-яку балістику. Так? А от комплекси здатні це робити. Ми вже маємо такі, будемо, сподіваюсь, мати скоро і сам ПТІ, який теж зможе це робити. Тому що збивати такі комплекси можна лише в автоматичному режимі. Тобто спрацьовує автоматика і ціль, яка заходить, знищується проти ракетою, так, яку, що і було, власне, зроблено. Пане Юрію, тобто ми правильно розуміємо, що у військовій історії кінжал Петріотом збитий вперше в світі? Знаєте, про це вже написала вся американська преса. І наші глядачі, можливо, ще не чули, тому я поточно. Так, просто кажу, що це вже не тільки не в Україні, це вже стало топ-новиною у всьому світі, що руська сверхоружие не таке вже сверх. Тим часом окупанти не припиняють говорити про те, що й вони, скажімо так, їхня система протиповітряної оборони нічого така, і пишуть про те, що в Криму вони збили балістичні ракети, які начебто випустила Україна, і начебто там виникли величезні через це руйнування. Як ви можете це прокоментувати? Ну, ми те, що там вони собі вигадують, не будемо коментувати, но там я читав, здається, вони про Грім писали, так? Про цей комплекс, про який дійсно варто було б мріяти, щоб він у нас опинився на озброєнні. Ну, вони можуть нам багато чого доплюсувати і так далі. Ну, що в них відбувається, хай вони коментують, а ми будемо стежити за ними. Приймається. Стосовно тих ракет, які тепер потрапили в новий пакет допомоги від Сполучених Штатів, можливо, ви можете прокоментувати, що таке «Гідра». Так, оці ракети, які будуть використовуватися гелікоптерами і також нашими літаками. Ну, на жаль, це ракети невеликого радіусу дії, так, які могли б змінити щось там дистанційно на великій відстані. Сьогодні ми використовуємо такі ракети радянського зразка і на штурмовій авіації, і на гелікоптерах. Так, це звичайно, що потужна допомога. Нам дефіцит озброєння, боєприпасів, він буде завжди. Ми ведемо активні бойові дії вже більше року, тому і щодня авіація завдає ударів. Вчора буквально, скільки в нас, 7 авіаційних ударів сили оборони завдали на штурмовики повітряних сил, бомбардувальники, також і армійська авіація. Ніколи його не буде забагато, тут потрібно підтримувати піхоту усіма наявними типами озброєння, мають на увазі і бомби, і ракети, про які ви кажете. Тому добре, що можливість така є
адаптувати ці ракети до нашої техніки. Але все ж таки, ще раз наголошую, що нам потрібна довга рука, нам потрібен літак, здатний ефективно завоювати перевагу в повітрі і ефективно завдавати ударів високоточною зброєю. Це F-16 і тут без варіантів. Пані Наталя Гуменюк повідомила про те, що в морі зараз знаходиться до 32 ракет калібрів, так, і може активізуватися ворог фактично і до 9 травня, може не прив'язуватися до цієї дати, але вже з урахуванням того, що вони побачили, що ми можемо збивати, як працює наша система протиповітряної оборони, як ви думаєте, як буде змінюватися тут тактика? Можливо, запускатимуть з кораблів, можливо, пускатимуть ті дрони, які ми зараз спостерігаємо. Чи як ви думаєте, що буде найближчим часом? Ну, ніхто вам не скаже, що буде найближчим часом. Те, що є носії в Чорному морі, це очевидно. Так, носії сумарним там залпом, як говорять, близько 30 ракет. Не забувайте, що є носії, ті, що були сьогодні вночі. Ту-22 М3, там доволі багато тих літаків з ракетами. Є Ту-95 і є Ту-160, які можуть вилетіти. Їм треба там годину, щоб вийти на бойовий курс там і щось зробити. Тому наше завдання – тримати порох сухим, тримати стрій, тримати небо і готуватися до відбиття атак. Ну і посилюватися. Очікуємо тих систем, про які нам говорили партнери, які нам обіцяли надати. Вони поступово надходять в Україну. Хотілося б значно швидше. От тому чекаємо і посилюємось. Зараз от якщо хто ознайомлюється з телеграм-каналами різного штибу, там дуже багато пишуть сьогодні вранці про тривожну ніч на окупованих територіях анексованого Криму, начебто 10 безпілотників щось там атакували, мис Фіолент і так далі. Тут я розумію, пане Юрію, що ви нам конкретики не дасте, але емоційна реакція вітається. Я, бачите, в Криму, давайте просто про безпілотники поговоримо, тому що те, що відбувається, ви бачите, наскільки БПЛА сьогодні виходять на істотно новий рівень, так, які дійсно роблять революцію на фронті. Це стосується БПЛА квадрокоптерних типів і різного рівня, там, тактичного, стратегічного і так далі. Це те, що потрібно сьогодні розвивати в Україні. Це те, що буде надавати в майбутньому перевагу. І добре, що наша галузь БПЛА теж розвивається. Добре, що безпілотники, які ми маємо сьогодні, застосовуються активно на фронті і дають свій результат. Але поряд з тим потрібно розвивати системи і проти безпілотників, тому що ворог не спить. Ви ж бачите, зараз вони мають своє виробництво там БПЛА різних типів, ланцетів багато. Вони останнім часом використовують іранські дрони «Шахеди», але ворог безумовно буде робити спроби налагодити широке виробництво своїх БПЛА, зокрема ударного типу, тому що воно працює, на жаль, в Україні так не теж застосовується. Тому мусимо робити і те, і інше. До речі ж, також є інформація про те, що в Україні розробляють декілька версій підводних безпілотників, і про що дуже переймаються і росіяни, зокрема. І вони там теж зараз якісь хочуть купити розробки, можливо, в інших країн стосовно підводних безпілотників. А як там у нас з цим, якщо маєте інформацію, пане Юрію, і чи можуть росіяни протидіяти? Чи дійсно це важлива зброя, яку варто зараз ще більше вдосконалити, розробити, використовувати? Ви знаєте про збір на надводні дрони, так, який ініційований президентом. Це дійсно те, що може на морі теж міняти розклад сил. Так. Ну, щодо безпідводних, ще не знаю, не чув. Але це теж галузь, яка теж буде розвиватися, тому що ми бачимо, що все, що ефективно працює сьогодні в війні, усе буде йти в хід. Тут, я думаю, ми теж будемо в цьому варіанті, в цьому не будемо відставати, щось. Так.
Ну і на вашу думку, от про те, що багато говориться і багато запитів українська сторона дає на постачання далекобійних ракет, сьогодні це дійсно надзвичайно важливо. Олексій Резніков, до речі, днями давав інтерв'ю і розповів про те, що найбільші акценти робляться навіть для постачання більш далекобійних снарядів для хаймарсів. А ми тут уже говоримо про повітря. Наскільки це може змінити ситуацію взагалі? От наявність таких ракет. 30 секунд, будь ласка, пане Юрію. Так, ну, наявність ракет далекобійних, ну, все міняє. Ми розуміємо, що Хайварс спочатку були малого радіусу дії, зараз мова йде там про більший, а 300 кілометрів, ну, це взагалі, ви розумієте, що можна діставати по різних тилових пунктах, по забезпеченню ворога, а саме перебивши, от пам'ятаєте історію з Антоновським мостом і так далі, тому що ворог живиться боєприпасами, пальним, живиться банальним продовольством. Тому діставати далеко потрібно, перебивати його логістичні шляхи, і таке озброєння дозволить це робити. Так, як повітряного базування, таке озброєння, так і наземне. Дякуємо вам. Пане Юрію, дякуємо. Юрій Ігнат, командування повітряних сил України був з нами.